Ну, я головний зв'язіст роти. На мені відповідальний зв'язок, щоб була зв'язь завжди з хлопцями, з окопами, везде, з штабом. Тому що зв'язь – це дуже важливо. Не дай Бог не буде зв'язі, ми не знаємо, що з хлопцями там робиться, яка підмога, що треба, що підвести. Це дуже, не дай Бог поранення або ще щось. Треба все зв'язь. Зв'язок – це дуже, дуже, дуже прийом, чуєте? Для нас. Буває важко. Буває під обстрілами, йдеш, пішки, машини немає, нічого. Пішки йдеш по 5-6 кілометрів, щоб принести хоча б одну батарейку хлопцям, щоб з ними зв'язатися. Сюди вони до нас зв'язалися, до штабу. Важко. І сам я родом взагалі з Полтавської області. А так случилась доля моя, що я робив по всій Україні і в Криму. Знайшов собі жінку, мусульманку, татарку. У мене жінка, п'ятеро дітей. Там я прожив з 2008 по 2018 рік. Тобто я застав цю окупацію, це все я побачив, як там. І в 2018 році я сім'ю всю зібрав до кучі, яка її перевіз на Полтавську область до себе додому. Тому що там жити стало дуже погано. Важко із-за того, що життя стало гірше. Вони вважають якби більше материкову свою Росію, більше, ніж Крим, це для них люди як другий матеріал виходить. І тяжче жити і по цінам, і по продуктам, і по всьому. Виживання пішло, а не життя, виживання. Жінка не хотіла. Вона привикла жити, в неї батьки, там, родичі всі. Вона дуже не хотіла відтуда їхати. Ну я їй дав вибір, або її родина, або наша родина. Вона вибрала нашу родину. В принципі, ми вже не спілкуємося взагалі. Ще якось перших пару місяців, коли війна застала, це сталося все. Ще якось пару місяців спілкувалися, а потім вони вже розногласия пішли дуже великі. Ми вже з ними ще взагалі зв'язок не піддержуємо. Навіть жінка з батьками не піддержує зв'язок. Ради сім'ї прийшов сюди, щоб вони були спокійно жили. По мобілізації. Визвали, повістка прийшла, прийшов, собрав сумку, на другий день я би поїхав. Якщо не ми, то хто? Я кажу. Якщо ніхто так не буде їхати, то що буде далі? Я на третій двідом з повітряними антенами. Ось тут, відать. Хахол українець, хахол. Ну, хахол, ну, дружеське, воно мені якось, ну, не так, що обідно, воно якось мене принижує. Це добрим словом, ну, якби, хахол. Ми ж коли формувалися, треба було робити позивні, мов кудись на дома були слова якісь оці, що ви думали. У мене раніше завжди було хахол прозивало. Хахол, хахол, ну, так і прижилося до мене, хахол. Сало люблю дуже хорошо, то вони за того, може, хахол. Сало люблю, м'ясо не буду їсти, а сало буду їсти. Завжди. Так само їдять сало, мене діти їдять. У мене половина дітей на мусульманській вірі, половина на християнській. У мене Ріфат, Арслан і Медіне мусульмани, а Аліє і Зоряна у мене християни. Ну, вони вважають себе українцями. Вже діти, вони мене на щирій українській мові розмовляють і вчать українську ж мову, і вчаться в школі так само. Тобто вони себе мусульманами весільно не вважають.